Мои вітання. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Володимир Миколайович Решетник, начальник управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області. Я вас вітаю. Добре. Протягом найближчих 25 приблизно хвилин поговоримо про найбільш актуальні питання щодо оподаткування. Ну, в першу чергу йтиметься про декларування щорічне, наскільки це необхідно, кого це стосується, які особливості цього року і тому подібне. Будь ласка, спочатку я пропоную нагадати, хто зобов'язаний подавати декларації. Ну, в першу чергу це стосується громадян, які отримали якісь доходи і при цьому з них не утримувались податки. Це саме така головна категорія громадян, які повинні подавати декларацію. Ну і потім є ще деякі категорії, такі як отримання спадщини від першого ступеня споріднення, доходи від здачі в оренду, а в наш час дуже багато майна, як рухомо, так і нерухомо, подається в оренду, і люди отримують доходи. Доходи від продажу інвестиційних активів. У нас на сьогоднішній день є люди, які створюють підприємства, закривають, перепродують. Це відноситься до інвестиційних прибутків. Іноземні доходи. Це нас дуже багато людей на сьогоднішній день. Які надійшли за кордоном, чи отримані там? Отримані там. Ну, у нас люди працюють за кордоном в різних, за різним фахом, по різним спеціальностям, від будівельних, ті ж моряки, викладацький склад і багато інших громадян працюють за кордоном і там отримують доходи, які нас оподатковуються на загальних підставах. Нецільова благодійна допомога в деяких випадках, якщо це за 2016 рік перевищує 1930 гривень. Дохід отриманий як додаткове благо. Різним може бути отримане додаткове благо. Це і від органів місцевого самоврядування, і від юридичних осіб, і багато-багато інших способів отримання такого блага. Ну і інші доходи. Там, де не було оподаткування податком на доходи фізичних осіб, ну, як ми звикли казати, це прибутковий податок. Угу. Оці громадяни, кожен рік такі громадяни подають декларацію з 1 січня по 1 травня. І є ще одна категорія громадян, які мають право скористатися податковою знижкою і також подати декларацію. Це ті, хто працює і скористатися такою знижкою. Для цих громадян строк подачі трошки більше до кінця року. Ви, здається, згадали про те, що повинні складати декларацію той, хто отримує доходи від оренди нерухомості житла, так? Так. Невже це серйозна якась стаття доходів? Бо я сумніваюся, що дуже багато є людей, котрі оформлюються документально. Ми ж звикли, що бабуся якось здає житло, ніхто про це не знає. Гроші. Справа в тому, що незалежно, яким чином оформлюються документи, що надання в оренду, громадянин, людина повинна все одно подати таку декларацію, сплатити податки. Чи це офіційно наданий, заключається офіційний договір, чи за усною домовою також може бути. Але громадянин, який отримує з цього доходи, повинен подати декларацію і сплатити податки до бюджету. Тим більше, що податок на доходи фізичних осіб, він залишається місцевим. Тобто за межі області він не виходить і використовується для цілей, для громади області. Тому... Ну, повинні, зрозуміло. Повинні, так, повинні всі подавати декларацію. Ще є таке, що така людина може бути зареєстрована як підприємець і сплачувати з оренди податки як суб'єкт підприємницької діяльності. Тобто є вибір або як громадянин, або як суб'єкт підприємницької діяльності. Чудово. Які зміни саме цього року є в процедурі, в умовах декларування? Ви знаєте, дуже добре, що у нас поспіль декілька років спрощується система подачі декларації. В минулому році у нас, позаминулому році у нас було 7 додатків, в минулому це було до декларації 4 додатки, в цьому році необхідно заповнити лише 2 додатки. Тобто декларації, 2 додатки по необхідності, залежності від отриманих доходів. Це перша зміна, тобто спрощується сама процедура заповнення декларації.
щоб людині було досить просто заповнити таку декларацію. Змінилася форма декларації. Ну, взагалі-то вона принципово не змінилася, але завдяки тому, що в нас тепер одна основна ставка була 15-20%, у 2016 році це було 18% податку на доходи, основна. Тому і деякі графи просто себе вичерпали. Тому сама декларація, вона трошечки змінилася. І, про що я вже сказав, змінилися ставки. Було їх дві. І ми, ті, хто працювали і отримали доход більше, ніж 10 мінімальних заробітних плат, робили перерахунок. В зв'язку з тим, що було дві ставки, 15 і 20, тобто перерахунок на 20%. На сьогоднішній день ті, хто працюють за декількома місцями роботи по сумісництву, вже такі перерахунки не подають, і декларацію вже по такому випадку в цьому році подавати немає потреби. Це такі основні зміни в цьому році щодо декларування. Загалом їх можна розцінювати як продовження спрощення? Ну, в принципі, так. Я вже наголошував, що з кожним роком триває спрощення заповнення декларації. На сьогоднішній день взагалі то йде дуже багато питань щодо спрощення. Хтось каже, що необхідно робити, як в Нідерландах, там 40 сторінок декларації. Хтось каже, взагалі, як в Грузії, там на пів сторінки. Тобто іде спрощення, і ми вже на третій рік поспіль спостерігаємо, що у нас було 7 додатків, тепер сама декларація трошки спростилася, там декілька графів прибрані, і вже 2 додатки залишилися замість 7 позаминулому році. Угу. Серед тих, які ви згадали, ну, серед тих, хто має декларувати, і отримані іноземні доходи, трошки докладніше про це. Хто це і як, власне, це відбувається, процедура? Ну, взагалі-то хотілося б зауважити, що декларування – це самостійне визначення доходів. Тобто, ніхто нікого не нав'язує. Кожен громадянин сам визначає, що він декларує, як він декларує, які зобов'язання він визначає в декларації. Як я вже говорив, у нас дуже багато людей на сьогоднішній день працюють за кордоном за різним фахом, по різним спеціальностям. Да, це і будівельні працівники, це і сільгоспроботи, це і викладачі, і науковці, і конференції. Тобто люди працюють в дуже такому широкому спектрі за кордоном. Всіх ті, хто отримує якісь доходи за кордоном, по тим чи іншим спеціальностям, всі вони повинні подавати декларацію в Україні, сплачувати податки в Україні. Але є таке полегшення, якщо податки утримуються в тій державі, і громадянин може це підтвердити довідкою з податкового органу, яка повинна бути зареєстрована в посольстві тієї держави, то ці податки будуть враховані при декларування. Ну і здебільшого в нас податки в європейських странах, в інших странах трошечки більше, ніж в Україні, то в такому випадку, окрім Росії, там 13%, а в нас 18%, то здебільшого, коли людина там сплачує податок, то він вже при подачі декларації тут і наявності такої довідки податки тут вже не сплачує, а лише заповнює декларацію. Є ще таке питання, що дуже багато людей, які працюють за кордоном, звертаються за довідками, що він є платником податків в Україні. І тоді він там не сплачує податки, а якщо це Європа, то там ставки і 20, і 30, і більше, в залежності від того, які доходи отримує такий громадянин, то він може там не сплачувати податок на доходи фізичних осіб, а сплатити в меншому обсязі, але в Україні. Тобто так теж деякі, хто постійно, ну, це здебільшого стосується викладацького составу, люди, які там читають лекції, викладають щось там в університетах, вищих закладах, вони вже знають цю процедуру, звертаються до
фіскальної служби беруть такі довідки, сплачують податки вже в Україні. Є певні запитання, з якими часто звертаються, ну і до нас під час ефірів, і до вас. Наприклад, що таке податкова знижка? Хто має право нею скористатися? Податкова знижка – це можна скористатися такою податковою знижкою і повернути частково той податок, який був сплачений при отриманні заробітної плати. Податковою знижкою можуть скористатися всі ті, хто офіційно працюють в Україні і лише офіційно працюють, у яких утримуються і сплачується податок на доходи фізичних осіб. Податкова знижка, там можна використовувати її лише за деякими видами витрат. Ну, це проценти сплачені за користування іпотечним кредитом. Це саме така основна сума коштів, сплачених на користь закладів освіти для компенсації вартості навчання. Це саме така найпоширеніша податкова знижка, яка використовується. Це страхові внески, це суми витрат на оплату державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, суми коштів, оплачених у зв'язку з переобладнанням транспортного засобу, тобто якщо це з внутрішнього згорання там, на газ, краплини чи на інше топливо, то також такі затрати, які офіційно будуть понесені, надані документи, також можна включити до податкової знижки. І сума витрат на сплату видатків на будівництво доступного житла, в відповідності до законодавства України. Ці витрати можна включати до податкової знижки і повертати частину податку на доходи фізичних осіб, яка була сплачена при отриманні заробітної плати. Я підкреслюю, що не сама сума повертається, яка була витрачена, а робиться розрахунок і частина податку, такий умовний приклад можна привести, якщо людина отримала зарплату 70 тисяч на рік, там було сплачено десь приблизно біля 20%, це десь 6-7 тисяч податку, і при цьому людина сплатила там за контракт по навчанню там, тисяч там, 12-15, у кого як. Вираховується, скільки витрат, скільки за мінусом витрат необхідно було утримати податок на доходи фізичних осіб, і ця різниця повертається платнику той спосіб, який він визначає в декларації. Це може бути розрахунковий рахунок, це може бути через почту. Здебільшого це розрахунковий рахунок. У нас на сьогоднішній день майже у кожного є такий рахунок. Тому от таким чином і проводиться повернення, користування такою податковою знижкою. І хочу ще раз підкреслити, що податковою знижкою громадянин має право скористуватися до кінця року. Якщо загальна кампанія декларування у нас проводиться до 1 травня, ті, хто повинні відзначити свої податкові зобов'язання, то ті, хто може скористатися податковою знижкою, можуть такою знижкою скористатися на протязі всього року. Є лише декілька обмежень. Це, по-перше, податковою знижкою ми можемо скористатися лише за звітний рік, а на сьогоднішній день це 2016 рік. Якщо ми не скористалися такою податковою знижкою за 2015, за 2014, на жаль, в 2017, за 2015, 2014 ми такою знижкою скористатися вже не можемо. Це не можуть скористатися підприємці, бо в них там інша система оподаткування. І не можуть скористатися ті платники, в кого не утримується податок на доходи фізичних осіб. Тобто повертається то, що вже у людини було утримане і перераховано до бюджету. Ще серед запитань. Яким чином громадяни можуть подати декларацію про майновий стан і доходи? Перший і звичний для нас спосіб – це прийти до податкової за місцем реєстрації, чи як ми звикли говорити, за місцем проживання, да? За місцем, яке визначене в паспорті.
прийти і подати нарочно цю декларацію або через уповноважену особу. Це саме такий розповсюджений, найпоширеніший спосіб. Інший спосіб – це надати поштою такий розрахунок. Але там є обмеження, що така декларація повинна бути подати не менше, ніж за 10 днів за крайній строк подачі декларації. В цьому році останній день подачі такої декларації є 3 травня. Тобто десь до 24 квітня ми повинні надіслати поштою, вкласти опис і відповідно з повідомленням. І третій спосіб, який набирає з кожним роком оберти, це електронна подача декларації. Для того, щоб подати в електронному вигляді декларацію, необхідно отримати так називаємий ключ, пароль цифровий. І завдяки програмам, які є на сайті ДФС України, людина може подати таку декларацію в електронному вигляді. Я хочу наголосити, що такий спосіб, він кожним роком набирає все більше обертів, і якщо раніше в нас декларації в електронному вигляді подавали одиниці, на сьогоднішній день вже відсотків 10-15 до 20 вже подають такі декларації в електронному. Тобто немає необхідності йти до податкової інспекції за місцем проживання. Цю декларацію можна заповнити в будь-який час. Днем, утром, вечором, ночі. Програма працює цілодобово. І там же, відповідно до цієї програми, можна отримати і консультації також в електронному вигляді, в онлайн-режимі. Тобто цей сервіс кожним роком в нас, він і більше розвивається, і більше можливості надається, щоб скористуватися консультацією, щоб скористуватися якоюсь там попередньою перевіркою і таке інше. І з кожним роком все більше людей, все більше можливості надається для громадян, ну, щоб не створювати ні черг, ні якихось там несприятливих умов для людей. Тобто, але цей сервіс такий, він ще не дуже звичний для багатьох, тому він ще має етапи розвитку в наш час. Давайте ще раз нагадаємо тоді глядачам, усім нам, до 3 травня необхідно подати декларацію як таку, а про, якщо хтось претендує на податкову знижку? Включно по 31 грудня. Тобто до кінця поточного року, до кінця за поточного. Минулий, якщо хочете за 2016 рік. Ну, але хочу наголосити на те, щоб люди не чекали 31 грудня або так. 3 травня, да? І вже сьогодні у кого є, кому необхідно визначити свої обов'язки або скористатися податковою знижкою, вже сьогодні поступово або самостійно подавали декларації, наречно прийшовши до інспекції, або через через електронні сервіси. За якими ставками сплачується податок на доходи фізичних осіб та військовий збір? Ну, як я вже наголошував, на сьогоднішній день у нас основна ставка по податку на доходи фізичних осіб складає 18%. І майже з усіх доходів ми сплачуємо 18% від отриманого доходу. І необхідно зазначити, що, на жаль, на сьогоднішній день у нас ще є такий військовий збір. Він складає 1,5%. Також зазначається в цій декларації. Але є деякі види доходів, які оподатковуються за ставками від 0 до 5. Ну, тобто спадщина при першому ступені споріднення 0%, продаж транспортних засобів 5%. І тут є ще декілька видів доходів, які податок утримується 5%. Але необхідно зазначити, що при цьому незалежно 18% або 5%, то військовий збір все одно він 1,5%, незалежно яка ставка застосовується по податку з доходів фізичних осіб. Військовий збір
нараховуються у всіх випадках там, де є нарахування податку на доходи фізичних осіб. Якщо є нарахування податку на доходи фізичних осіб, то і військовий збір нараховується. Якщо податок на доходи фізичних осіб не нараховується, то в випадку отримання спадщини від першого ступеня спадщини, то там і військового збору немає. Тобто там, де є податок на доходи, є військовий. Нема податку на доходи фізичних осіб, нема і військового збору. Ну, досить щільно пройшлися ми по декларуванню. Єдине, що якщо виникають запитання у наших глядачів, куди їм варто звертатися за консультацією? Ну, в першу чергу це можна в інтернет-ресурсах. Є сайт ДФС України, субсайт нашого головного управління в Миколаївській області. Ну, це кожен може зробити. Якщо хтось хоче побалакати, і такі люди також є, то може звернутися до сервісних центрів в Миколаївській області. У нас їх 10, більше 10 сервісних центрів. В Миколаєві 4 сервісних центри, ще й по області є. Майже в кожному відділенні, в кожній інспекції є сервісний центр, де можна прийти, отримати консультацію, задати запитання і отримати відповідь. Навіть в більшості випадках і надають консультації щодо правильності заповнення такої декларації. І ще такий є спосіб, це надіслати листа і отримати офіційну відповідь на письмовий запит. Є таке обмеження, що на письмовий запит у нас отримається відповідь на протязі 30 днів. Тобто, ну, щоб люди мали, мали на увазі, що якщо він сьогодні надсилає листа, поки дійде поштою до інспекції лист, поки його розглянуть, це може пройти. Взагалі-то ми оперативно відповідаємо, тобто не чекаємо 30 днів, але дуже багато запитів, дуже багато питань. Тому буває, що фізично не співаємо, тому є термін 30 днів для розгляду взагалі запитань від громадян та підприємців. У нас залишається 3 хвилинки. Одне, принаймні, ще запитання хотів би вам поставити. Я сам особисто був тому свідком, як ви з початку року зустрічалися з підприємцями, тлумачили зміни в податковому законодавстві, які саме цього року набули чинності. Найбільше їх лякало, зрозуміло, по-перше, те, що вони були прийняті, ці зміни, напередодні буквально нового року. Так у нас, на жаль, традиція вже така складається, що законодавці так роблять напередодні нового і податкового, в тому числі, року. А крім того, те, що були значно підвищені ставки деяких штрафів, аж до 100 мінімальних зарплат, тобто 320 тисяч гривень виходить. Чи застосовувалися вже до когось подібні заходи на Миколаївщині? І, в принципі, як зараз перевірки тривають? 2 хвилинки у нас. Ну, ці заходи взагалі-то існують. Ми таку роботу проводимо. Це стосується легалізації найманих працівників, це стосується легалізації заробітної плати, це стосується... Тобто, коли роботодавець відмовив подати інформацію, документацію... Це стосується відносин між роботодавцем та найманим працівником. Да, дійсно, штрафи такі є, але на сьогоднішній день, якщо говорити про сьогоднішній день, таких великих штрафів в Миколаївській області ще нема. Але роботу ми вже проводимо і подальшому будемо проводити не тільки своїми зусиллями, а ще й із управлінням Держпраці. Є порушення, але вони поки що в податковому законодавстві виходять, там є штрафні санкції, вони не дуже великі. І таку інформацію щодо порушень трудовому законодавстві ми надсилаємо до Держпраці, вже Держпраця далі буде доопрацьовувати цю інформацію і далі буде виносити там ті чи інші рішення, це вже питання Держпраці. На сьогоднішній день таких великих штрафів ще в Миколаївській області відсутні, їх немає. Ну, хоча б буквально пара прикладів, які найчастіше зустрічаються порушення при перевірках? Ну, найчастіше порушення – це незареєстровані наймані особи, хоча я хочу наголосити, що
підприємці дуже уважно поставились до цієї проблематики, і на сьогоднішній день ми бачимо тенденцію реєстрації як підприємців, так і найманих осіб. Ну, це дуже така сприятлива умова, і хочу подякувати всім платникам, всім підприємцям за те, що вони, ну, розуміють. І зі свого боку, фіскальну службу Миколаївської області, ми також, як ви наголосили, спочатку провели ряд роз'яснювальних робот по всій області, потім ми проводили індивідуальну роботу, і тільки вже після цього починаємо виходити і перевіряти. І хочу наголосити, що здебільшого перевірки проводяться на підставі заяв робітників. Тобто 90% – це по заявам робітників, найманих осіб, які тим чи іншим способом доводять до нас, що у них є там якісь порушення. Дякую дуже. І дякую вам, дякую усім, хто був з нами протягом передачі. Побачимось в ефірі.